Nazwa tego też, że są to było. Zdjęcie zawsze dostaje się jakoś na akcję protestu na ulicy Łoszewską. Ja mam wtedy tutaj jakby rozmowę. Tam jest konflikt ludzi i milicji. Відповідно, коли була сутичка, кинулася світло, що була граната, я втратив свідомість, і наступний кадр, який я пам'ятаю, коли мене ведуть коридори Беркуту, мене всі по черзі б'ють палками, б'ють ногами, руками, я там закривався, кричав, що може досить, вони мене ображали різними чужими словами, били, потім передали ВВшникам, сказали, що ось це той, хто кидав вас коктейлями, я такого насправді не було. Вивешення там набагато були людяніші, ніж Беркут, хоча серед них теж виявилося охоче мене побити. Значить, потім мене змусили роздягнутися і сказати на камеру, що я люблю Беркут, що голову відправили назад на барикаду. Хочу сказати, що от я зараз такий нещасний поперічений, зломаний руками, з половиною порушую морди, але я не здаюся і буду стояти далі, чого не здаюся. Молодець.